У Запоріжжі першою у новому році на світ з'явилась дівчинка. Немовля народилось у третьому пологовому будинку. Батьки зізнаються, вагітність планували завчасно, тож на немовля чекали з нетерпінням. Крихітку новоспечені батьки назвали Поліною. Пологи пройшли, тяжкувати, але все добре. Перебування в лікарні супер. Лікарі заходять, питають, спілкуються, допомагають. Все добре. Вже традиційно перших малюків у новому році вітає міська влада. Родину Тернових з народженням донечки привітав виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв. Батькам подарували грошовий сертифікат на придбання необхідного для малечі. Як кажуть, що народжуються дівчинки, значить, скоро буде кінець війни. Тому на це будемо сподіватися, а разом всі працюємо для того, щоб наближити нашу з вами перемогу. Зараз дуже такі складні часи, і народжувати дитину – це потрібно бути героєм. І сьогодні матусі, які народжують дівчинок і хлопчиків – це справжні матусі-героїні. Сподівається на краще і виконуючи обов'язки директора пологового будинку. Він зазначає, акушери щоденно приймають по кілька полог, проте через війну народжуваність сильно впала. За останній рік у нас в нашому пологовому будинку пройшло 868 пологів. І з них 446 – це були хлопчики, і 422 – дівчата. А також у нас були двійні, їх 12. Тенденція йде трошки негативна в плані пологів. Всі розуміють, чим пов'язана. Вже 10-й місяць, як навіть 11-й, мабуть, як іде війна. Тому, безумовно, що демографічна крива йде донизу. Лікарі налаштовані оптимістично і вірять, що після перемоги ситуація із народжуваністю поліпшиться. А поки готові допомагати усім, хто вирішив попри складний час не відкладати на потім народження дитини. Наталія Юр'єва, Ілля Гірник, телеканал МТМ.